А я вітаю вас, ви дивитесь огляд анонсу дев'ятого випуску проекту Холостячка на телеканалі СТБ. І я вас прошу, напишіть у коментарях, хто ваш фаворит, хто, на вашу думку, більше підходить златі. А ви на каналі Оксана Гетьман, Телеклуб. Поїхали! Отже, Задворний не вилетів, вилетів Олешка. І це ще раз підтверджує, що всі ці інстаграм зливи не факт, що правдиві. Отже, холостячка зі своїм фанклубом повертається до Києва. Вона вже показувала їм своє життя, а тепер хоче подивитися на їхнє. Підводні камені є у кожного, але першим під роздачу полетів задворний, як завжди. Він просто зірка анонсів, а він покаже їй своє будівництво. Це символічно, красиво, але не без сюрпризів. З'явиться його колишня дружина з дитиною, гарненька, пухкенька мила Аліна. Яка заявила, що вона буде присутня завжди, на всіх днях народження, на всіх святах, навіть на поїздках. Ну а як же вона не просто колишня дружина, вона мати його дитини. Ось тобі стосунки з багажем. Ось тому я за рівні шлюби. В неї немає дітей, в нього немає дітей. У неї є колишній шлюб, у нього є колишній шлюб. У неї є діти від першого шлюбу, у нього є діти від першого шлюбу. Так легше, легше встановлювати кордони, але навіть якщо у вас не так, моя порада. Головне чітко поставити кордони. А по-людськи, це правила стосунків, які не можна порушувати. Більш детальніший розбір анонсу буде далі. Ви мені напишіть у коментарях, хто з Латі підходить більше за все. І підписуйтесь. Кадри з анонсу в моєму інстаграму – Оксана Дегетьман. В описі під відео є посилання.